Доброго вечора. Продовжує свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталія Якобсон. В ефірі телевізійні новини. Ми розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку коротко про основне. Низький рівень підготовки виборчих комісій, висока явка виборців. Мережа «Опора» підбила підсумки виборів у Новополтавській ОТГ. Новополтавська сільська комісія, територіальна комісія, можу констатувати, проявила свою в основному ненадлежачу роботу. Несподіваний поворот в історії замінування автівки депутата Жвавого. У замаху на чоловіка звинуватили 16-річного підлітка. Ситуація на сьогоднішній день не зв'язана ні з політичним давленням, ні з обисканням. Ситуація зв'язана з моїми лічними ділами, з моєю сім'єю. У Миколаєві в спортивному залі 79-ї десантно-штурмової бригади відбувся перший турнір пам'яті героїв АТО. А далі про ці та інші події докладніше. Спостерігачі громадянської мережі «Опора» підбили підсумки виборчого процесу у Новополтавській об'єднаній територіальній громаді Миколаївщини. Чому рівень підготовки виборчих комісій визнали низьким? Далі в сюжеті. Новополтавська ОТГ стала 21-ю об'єднаною громадою у регіоні. На цих виборах 65 кандидатів у депутати, тільки 14 були самовисуванцями, а з 7 кандидатів на посаду голови сільради – троє. В цьому вбачають активну позицію політичних партій порівняно з роком 2016-тим. А от на агітаційний процес мали неоднозначний вплив певні законодавчі колізії. Новополтавська сільська комісія, територіальна комісія – можу констатувати, проявила свою в основному ненадлежачу роботу, некомпетентність в плані закону. Це виявилось по многим факторам. У законодавчій необізнаності вбачають і причину судового процесу напередодні виборів. В цілому ж голосування пройшло із дотриманням основних вимог закону, але не обійшлося без порушень та нестандартних ситуацій. Наприклад, спостерігачі зафіксували голосування за водійським посвідченням. До того ж, не було забезпечено належним чином підвезення виборців із віддалених сіл, що призвело до найнижчої явки серед трьох дільничних комісій. В деяких виборців села Єфремівка у паспорті не було зазначено вулиці проживання. А надвечір в тій же дільниці взагалі зникло світло. Районна комісія показала свою отличну роботу. Плюс, звісно, ось ці норми по законодавству, це реально буває дуже тяжко і об неопределенності дуже велика виникає по формуванню цих кругів. Головою Новополтавської сільради став Юрій Медведєв. За нього віддали майже 60% голосів. А найбільшу кількість мандатів отримали самовисуванці. Громада має невелику кількість виборців – 2335 осіб, але це не завадило територіальному об'єднанню відзначитись активним виборчим процесом. Ганна Бадіна, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В обласному центрі на вулиці Соборній співробітники адміністрації Центрального району і Департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції Миколаївської міськради організували рейд проти самовільної або неправильно розміщеної реклами. Очолив рейд головний спеціаліст відділу контролю та нагляду за благоустроєм Микола Носов. Порушників вирішили виявити на центральній вулиці міста. Цікавила перевіряючих тільки самовільно розміщена виносна реклама у вигляді стендів і розкладачок, яка знаходиться напроти магазинів за межами допустимої відстані, тобто менше метра від входу. Сьогодні будемо акцентувати увагу на пункті правил 12.2.21. Розміщення рекламних засобів без дозволів. Буде проведена бесіда, ті, хто не поймуть, будуть виписані протоколи. І в подальшому ці об'єкти будуть винесені на ісполком на демонтаж. З порушниками благоустрою були проведені бесіди, а також складено кілька адміністративних протоколів. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні вночі у Миколаєві на вулиці генерала Карпенка троє невідомих здійснили напад на журналіста одного з центральних телеканалів Дмитра Тьосова. Зловмисники відібрали у чоловіка техніку і зникли в невідомому напрямку.
Напад стався близько опівночі біля спорткомплексу «Надія». В той самий час журналіст знімав сюжет і навіть перебував у прямому ефірі. Нападники вдарили Дмитра по голові, відібрали техніку і мобільний, сіли в автомобіль ВАЗ та поїхали. Потерпілий викликав поліцію, яка оголосила орієнтування і незабаром виявила і зупинила схожий автомобіль в одному з дворів по вулиці генерала Карпенка. Під час огляду транспортного засобу було виявлено речовий доказ, а саме телефони, якими заволоділи правопорушники під час скоєння кримінального правопорушення, транспортний засіб, на якому вони пересувались, а також речові докази було вилучено. Журналіст упізнав нападників, їх затримали в порядку двох статей Кримінально-процесуального кодексу України за грабіж, поєднаний з насильством. Зараз зловмисники затримані й дають свідчення. Він знімав на селфі-палку. Я витягнув з телефона провод селфі-палки. Он начал, пустил и начал руки назад до кармана поближе. Я ударил его по лицу, он в этот момент схватил селфи-палку и начал бежать в машине. Они уехали, я побежал к ближайшему магазину круглосуточному и попросил телефон, вызвал полицию, объяснил всю ситуацию полиции. Только я вышел из магазина, вышел охранник, с его телефона я звонил, говорит, полиция перезванивает. Подъехали полицейские, забрали меня, то есть буквально через 15 минут они задержали эту машину, я опознал нападавшего. Грабіжникам обрано тимчасовий запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Якщо їх провину доведуть, всім трьом загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 6 років. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві 16-річний підліток намагався вбити свого родича депутата. Хлопець заклав в автівку чоловіка саморобну вибухівку. Повідомлення про те, що депутат виявив невідомий пристрій у власному автомобілі, до поліції надійшло 30 серпня. Донині в інтересах слідства подробиці не розголошували. На місце події виїхали всі служби екстреного виклику. Місце події було очеплено стрічкою, виявлений пристрій, було направлено проведення відповідної експертизи. Було виявлено мобільний телефон, який складався з деяких частин та предметів, які можуть попередньо являтися єдиною складовою частиною запалювального пристрою. Дослідивши вибухівку, піротехніки встановили, що вона саморобна і конструювала її необізнана людина. Потім, вивчивши всі речові докази, слідчі Заводського району виявили, замах вчинив хтось з кола близьких родичів постраждалого. Ситуація на сьогоднішній день не зв'язана ніяк ні з політичним давленням, ні з обысками. Ситуація зв'язана з моїми личними ділами, з моєю сім'єю. Зловмисник у скоєному вже зізнався. Наразі підлітку оголошено про підозру у вчиненні замаху на вбивство двох або більше осіб. Обрано запобіжний захід. Досудове розслідування триває. За результатами буде направлено до суду для розгляду кримінальної справи по суті. Юнакові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. З листопада в Україні значно похолодало, аби зігрітися, миколаївці використовують прилади опалення, зокрема й саморобні. Проте іноді вони спричиняють пожежі і стають загрозою для життя. Саме тому рятувальники Вітовського району влаштували профілактичний рейд житловим сектором селища міського типу Воскресенське. Нагадали місцевим жителям про правила безпечного користування приладами опалення. Холодна пора року чи не найсприятливіший період для виникнення пожеж у побуті саме через порушення правил безпеки при користуванні пічним опаленням та обігрівальними приладами. З метою уникнення невтішної статистики пожеж та гибелі людей під час них, фахівці служби порятунку проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення. У вас, в принципі, до цього буде нормально, ну, електроприбори. Ну, ми от робимо, ми справимося, ми от... В ближайше время, потому что дома сделаем вот визеточку, а это уберется. Довели до уваги громадяни інформацію про необхідність суворого дотримання правил безпечного користування печами, грубками, газом та побутовими електроприладами. Люди топят, греются и так далее. С начала года у нас уже 8 человек постраждало, 2 погибших. Ну, проводим беседу, правила поведения. На території Вітовського району зафіксовано одне отруєння чадним газом. Це не смертельний випадок був. Всі жителі селища, до яких навідалися інспектори, отримали листівки із зазначенням основних правил пожежної безпеки та екстреним номером служби порятунку 101. Світлана Кльосова, Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.
До інших тем та подій ми продовжуємо цикл сюжетів про європейський досвід у сфері захисту довкілля, який започаткували напередодні. Про те, як поляки заробляють гроші на одязі, які викинули на смітник, розповість Тетяна Бакоцька. Унікальну колекцію одягу створив польський дизайнер. Це модне ексклюзивне вбрання пошили з фрагментів зношених речей, які викинули в смітник. В Польщі вже не модно і невигідно викидати старий одяг. Щодня тільки наша компанія переробляє 400 тисяч тонн старих речей із текстилю. Ми збираємо, сортуємо і продаємо ношений якісний одяг. А відбраковані речі подрібнюємо, гранулюємо і використовуємо як сировину для нового продукту. Це брикети для опалювання, предмети декору, якими можна прикрасити подвір'я, тротуарні плити. Наші вироби купують у 60 країнах світу. Щоб змінити ставлення людей до речей, які виготовили з перероблених матеріалів, організовують просвітницькі заходи. Наприклад, компанія «Віве» реалізувала проект разом із відомим дизайнером Маріушем Бржибильським. Йому вдалося поєднати такі сфери, як висока мода та утилізація одягу. Про цю унікальну колекцію навіть фільм зняли. Для мене те вбрання є трохи таким, якби живим організмом. Для мене одяг – це ніби живий організм. Як і кожна істота, речі народжуються і вмирають. Якось я подумав про трансплантацію. Чому б гарним фрагментам того вбрання, яке вже зносили, не подарувати нове життя? І тоді з кількох старих речей я створив нове вбрання. Але ці ексклюзивні речі не для масового вжитку. Тому Маріуш Пржебильський виготовив ще й дизайнерську сумку з утилізованих речей. Ця екологічна сумка є особливою ще й тому, що має престижний сертифікат від організації з охорони довкілля, тому що на її виробництво не витрачено жодної краплі води. А щоб виготовити одну таку сумку з нової тканини, потрібно 2600 літрів води. А ще такі сумки в рамках акції «Торба за торбу» дарують тим, хто не викидає, а здає зношені речі в спеціальні пункти. Бо у Польщі рециклінг текстильних виробів і технологічний рівень компаній, які цим займаються, настільки високий, що текстиль 100% знову повертається на ринок. На мою думку, на жаль, ці розробки не так швидко дійдуть до нас, але я сподіваюся, що все ж таки ці представлені проекти, вони будуть актуальними для України, і вони будуть працювати і в нашій державі, тому що сьогодні ці проблеми об'єднують всіх. В їхній свідомості вже давним відбувся оцей перелом, що в це треба вкладати гроші, незважаючи на те, що прибутків як таких ми отримати відразу не зможемо, то от нам поки що хоча б дійти до цього. Участь українських журналістів у міжнародному ярмарку «Пол-екосістем» у Познані відбувся за сприяння Воєводського фонду охорони довкілля в Ольштині. Тетяна Бакоцька, Назар Петуляк, телевізійні новини Миколаївщини. І повертаючись до місцевих подій, День соціального працівника відзначили в міському палаці творчості учнів. Працівників цієї сфери нагороджували грамотами та відзнаками, також підготували святковий концерт. В концерті взяли участь миколаївські колективи, а також вихованці Палацу творчості. Пісні та танці поєднали з нагородженням, на яке і зробили акцент організатори. Якщо у нас, у працівників соціальної сфери, свій праздник, де поздравляють тільки нас, а сьогодні мені взагалі вдвойне приємно, мене ще на сцену визвали і поздравили. Тобто оцінили мій труд, я благодарна, що мене замітили, оцінили. Теж мої старання, мої зусилля, мою роботу. Соціальні служби живуть проблемами людей. Їх працівники, забуваючи про власні негаразди, вирішують питання інших – тих, хто опинився у складних життєвих ситуаціях. В нашій сфері, скажу так відкровенно і чесно, да, моральна нагрузка дуже велика, але в нашій сфері працюють люди, які, ну, як я можу сказати, звичайних людей немає. В структурах соціального захисту міста налічується понад 500 працівників, для яких найкраща подяка не на папері, а у вирішенні складної життєвої ситуації громадянина. Ми вправі пишатися нашими результатами, тому що за останні роки значно покращилися умови надання соціальних послуг, умови прийняття громадян. Також присутні мали змогу оглянути виставку з фотографій миколаївських творчих та позашкільних дитячих колективів. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Напередодні Дня української писемності фахівці Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти прочитали публічну мотиваційну лекцію під назвою «Мовний код української нації». Для освітнього закладу подібні інформаційні заходи – не рідкість. Організатори впевнені, що такі лекції стимулюють інтерес широкого загалу до вивчення української мови. Сповідуючи україноцентричну парадигму діяльності кафедри, розуміючи, що сьогодні українське має бути домінантним, ми прагнемо сформувати якісне українськомовне середовище на нашій миколаївській землі. Захід був організований у вигляді презентації. Викладачі підготували чимало цікавих та різноманітних фактів не тільки про українську мову, а й про власне культуру, риси та символи нашого народу. Ці мелодії прикрашають українські Карпати, а довершеність цих візерунків визнав увесь світ. Дивіться далі. Топ 5 національних символів України. Мали за мету сьогодні продемонструвати, що мова дійсно є кодом української нації. Символи, концепти, які виливаються в українській мові, формують сучасну дійсність. Ми хотіли продемонструвати, наскільки мова впливає на свідомість і формує сьогоднішнє українськомовне середовище. Головна ідея лекції – показати багатство та красу нашої мови та викликати бажання не тільки вивчати її, а й розмовляти та думати українською. За словами організаторів, цілком можливо, колись Миколаївська область стане суцільно україномовним краєм. Та для цього необхідно, щоб люди користувалися державною мовою на всіх рівнях спілкування. Українськомовне середовище на Миколаївщині є, але питання полягає в тому, що інколи воно окреслюється виключно професійним спілкуванням, і, на жаль, дуже часто це далеко від української літературної мови, як найвищого рівня існування мови. Матеріал, підібраний лекторами, не залишив байдужими слухачів. Продемонстрували філігранність і віртуозність сучасного українського словотворення, яке дуже цікаво, яке часто дуже несподіване. Звичайно, все це притягує до любові до мови, до бажання володіти нею віртуозно. Це елемент справжнього націотворення і справжнього патріотичного виховання. Співробітники закладу запрошують всіх бажаючих вивчити українську мову або покращити рівень своїх знань на курсах, які розпочнуться 9 листопада. Володимир Степанов, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Єврейські землеробні колонії Херсонської губернії. Книгу з такою назвою презентували в Миколаєві. Знайомство з авторами монографії відбулося в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмурьова. Матеріали для видання збирали понад 5 років. Присвятили книгу історії єврейських землеробних колоній Херсонської губернії, до складу якої свого часу входила і Миколаївська область. Мы встречаемся с уникальным явлением – земледельческие еврейские колонии. Причем значительная часть их располагалась в пределах современной территории, современной Николаевской области. Восени 1941 року Холокост знищив землеробні колонії на території області. Я постоянно говорю, что еще до начала Второй мировой войны такое словосочетание, как еврей-крестьянин, еврей-земледелец, оно было естественным, оно никому не резало слух, и это не был, так сказать, предмет юмора, сатиры и так далее. Голова Миколаївської обласної єврейської громади Михайло Гольденберг зазначає, книга ламає стереотипи. То самое, на мой взгляд, интересное, это то, что эти люди занимались именно земледелием, что на сегодняшний день как-то многими людьми, исходя из тех стереотипов, ну, скажем, негативных, которые сложились у евреев, проживающих в черте оседлости, я думаю, ломает эти стереотипы и показывает, что это были люди, занимающиеся самым разнообразным трудом, в том числе и земледельческим. Для миколаївців ця книга – ще один привід більше дізнатись з історії єврейського народу. Які були колонії земледельчі, інтересуємося? Може, прошу. Історія завжди важлива, історія – це життя, життя народу. Ми не застали ці времена, все. Ніхто нам не... І нет більшої маси, нет людей, які можуть нас посвятити. З монографією вже можна ознайомитись і не лише в бібліотеці. Книга вже є у вільному доступі у мережі інтернет. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
По допомогу до миколаївців звертається родина Буждиган. 12-річній Лізі потрібна дороговартісна операція. Час на це обмежений, адже прооперувати дитину лікарі радять не пізніше, аніж до кінця цього року. Ліза Буждиган на перший погляд – звичайна дівчина. Лише по її ході помітно щось не гаразд. Нормально ходити їй заважає сколіоз 4-го ступеня. З 9 місяців Ліза перебуває на обліку в Інституті патології хребта імені Сетенка. До 11 лет мы поддерживали это консервативным методом, носили корсет. Ребенок жил в корсете круглосуточно. Теперь, когда уже корсет перестал справляться со своей функцией, сколиоз достиг максимального уровня. Родини і лікарі сподівалися, що операційне втручання вдасться уникнути. Проте швидке зростання Лізи призвело до різкого погіршення. Наслідки, за словами матері, можуть бути важкими. І серце працює ненормальна аритмія, хоча ми в перший клас ще йшли абсолютно здорові, по всім внутрішні органи. Легкі вже наполовину працюють. Певну суму родина вже зібрала. Залишилось 95 тисяч гривень. Така ціна титанової конструкції, яку імплантують у хребет дівчини. Сама ж Ліза намагається, попри всі незручності і біль, що завдає сколіоз, жити повноцінним життям. Навчається в санаторній школі-інтернаті номер 4 в 6 класі. Ця дівчинка життєрадісна, трудолюбива, завжди з посмішкою бігла до школи. Я бажаю, щоб ця дитина мала здоровий спосіб життя. Ліза мріє малювати, а поки захоплюється плетінням гачком. Я люблю танцювати, плавати і вязати. Я вязала от куклу на виставку, і вона зайняла перше місце. Показує медалі. Їх отримала завдяки іншому своєму захопленню танцям. До хореографічного ансамблю «Адреналін» обласного будинку художньої творчості мама привела Лізу 2 роки тому. Дозвіл дали лікарі. Дівчина в корсеті не тільки виконує розминку, а й бере участь у виступах. Танцює аж ніяк не в масовці. До речі, весь колектив будинку художньої творчості – і педагоги, і батьки, і діти – теж відгукнулись і допомогли Лізі. Ми вирішили на засіданні педагогічної ради провести благодійний концерт. Всі зібрані кошти ми перерахували на розрахунковий рахунок Наталі Буждиган. Родина просить долучитися до доброї справи всіх небайдужих. Ліза хоче жити повноцінним життям, без болю. Мріє стати архітектором. Тож надамо їй таку можливість. Карта Приватбанку 5168 7427 0601 5850. Наталя Буждиган. Призначення платежу на лікування Буждиган Лізи. Телефон 093 22 17 380. 70. Наталя мати. Олена Міщенко, Артем Білібов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Понад 100 виконавців, класична і сучасна музика у Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтв. Відбувся музичний форум. Освітній мистецький проєкт «Музичний форум» створили 2 роки тому. Це дозволяє студентам показати свій потенціал та свої напрацювання за навчальний рік. Студенти є і творцями, і виконавцями цих проєктів. І це дозволяє їм творчо реалізуватись, тому що вони в цьому зацікавлені. Вони потім отримують такі менеджерські здібності для того, щоб проєктувати свою майбутню музичну діяльність. Ганна Тостенко – студентка 3-го курсу. Навчається на музичній кафедрі на диригента і артиста народного хору. Мала брати участь у заході, проте незадовго до цього захворіла. Тож сьогодні буде підтримувати своїх одногрупників. Наші студенти сьогодні будуть виконувати твори різних композиторів, як інструменталісти, так і вокалісти. Сьогодні буде представлений естрадний ансамбль, це нашої вокальної кафедри. Вони будуть виконувати сучасні пісні, такі як «Монатік», Дмитра Монатіка, та, здається, Раймонда Паулса «Танці на стеклах». Також дуже цікава пісня, тобто вони сьогодні покажуть свою творчість. Я думаю, вам сподобається.
Лена Щеднева – студентка третього курсу. Зі своєю групою сьогодні виконуватимуть сучасний твір відомого виконавця Дмитра Монатіка. Потому что она эстрадная, мы приверженцы того, чтобы делать что-то прикольное, новое. Ну, то есть у нас есть, да, народная музыка, этого хватает вполне. А вот эстрада, ну, как бы мы первые вообще в эстраде, вот когда пришли сюда, именно эстрадный ансамбль создали. И мы именно, ну, работаем по этому профилю, нам очень нравится. А для студентов первого курса музыкальный форум став своєрідною посвятою в першокурсники. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І у Миколаєві в спортивному залі 79-ї десантно-штурмової бригади відбувся перший турнір пам'яті героїв АТО. На змагання з'їхали дитячі команди з кількох областей України. Протягом трьох днів юні футболісти визначали, хто з них гідний називатись кращим. Не дивлячись на вік гравців, змагались до останнього, створювали цікаві ігрові ситуації, забивали голи і раділи за своїх друзів. 10 команд подали заявки. Приїхали гості з Херсона та Хмельницького, баштанки. Перемогти в такому турнірі бажали всі. Оголосили переможців в номінаціях. Відзначили бомбардира Дем'яна Виріча, воротаря Максима Грибовського. Визначився і переможець турніру. Перше місце вибрала команда «Новатор» з Хмельницького. Миколаївські команди посіли третє та шосте місця. Нагороджували переможців почесні гості військові 79-ї десантно-штурмової бригади. На завершення першого турніру пам'яті героїв АТО – фото на згадку. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. Це вся інформація, яку ми хотіли вам сьогодні повідомити. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу і у вихідні, тож лишайтеся з нами і чекайте на цікаві події.